Слава Україні! Це щоденник війни. Мене звати В'ячеслав Буткалюк, і ми разом із редакцією «Новин Обозріватель» відстежуємо, що відбувається в Україні та за її межами з моменту повномасштабного вторгнення Росії на наші землі. Добігає ще один тиждень нашого мужнього протистояння у війні з агресором. Триває 44-та доба, і ось якою ми її запам'ятаємо. Російські окупанти 8 квітня завдали ракетного удару по залізничному вокзалу в Краматорську Донецької області. Під час ракетного удару на вокзалі перебували тисячі людей, які чекали на евакуацію. За попередніми даними, 50 осіб загинуло, серед них є діти, понад 100 поранено. За словами президента України Володимира Зеленського, окупанти вдарили точкою У. Ракета влучила у тимчасовий зал очікування. Збройні сили України відновили контроль майже над усією територією Миколаївщини, заявив голова обласної державної адміністрації Віталій Кім. Окуповані лише Снігурівка і декілька сіл на півдні. Водночас російські окупанти продовжують обстрілювати сам обласний центр і приміські села із залпових систем «Смерч». Українським журналістам показали, як виглядає міжнародний аеропорт Миколаєва. Його реконструкція коштувала сотні мільйонів гривень. Загарбники увірвалися сюди ще 7 березня. Наші ж Збройні сили атаку відбили. Місто-герой Чернігів продовжує оговтуватися після атак російських терористів. До міста постійно курсують фури, які доставляють, зокрема, питну воду і продуктові набори, яких вистачить кожній родині на місяць. Крім цього, завозять будівельні матеріали для відновлювальних робіт. Нагадаю, напередодні атакований рашистами Чернігів відвідали заступник керівника Офісу президента України Кирило Тимошенко та міністр інфраструктури Олександр Кубраков. План відновлення міста урядовці обговорювали із місцевою владою. А от у місті Герої Буча, що на Київщині, щодня зростає кількість загиблих внаслідок розмінування. Знайдено нові тіла, 90% з яких із кульовими пораненнями в голову, розповів журналістам мер Бучі Анатолій Федорук. За його словами, загиблих знаходять у приватних будинках, парках, скверах, де людей ховали, коли не було обстрілів. Виявлено кілька місць із масовими похованнями. Федорук пообіцяв, після підрахунку імена загиблих громадян Бучанської громади обов'язково будуть оприлюднені. Зараз над списками працюють правоохоронні органи. Компенсацію за зруйноване житло будуть видавати особисто власникам. Так заявив міністр юстиції Денис Малюська. За його словами, щоб отримати фінансову допомогу, потрібно мати правовстановлюючі документи на житло, щоб підтвердити, що саме ви є власником цієї нерухомості. Нині подати заявку на компенсацію за зруйноване житло можна на порталі та в мобільному застосунку «Дія». Проте незабаром така можливість повинна з'явитися також і в центрах надання адміністративних послуг. Усі воєнні злочини на території України з боку рашистів будуть розслідувані, а винні притягнуті до відповідальності, заявив президент України Володимир Зеленський. Все більше держав світу підтримують необхідність повного і прозорого розслідування усіх воєнних злочинів російських окупантів в Україні. Кожне вбивство буде розкрите, кожен з катів буде знайдено. Усі, хто вчиняв зґвалтування чи мародерство, будуть встановлені. Відповідальність неминуча. У Лондоні президент Польщі Анджей Дуда зустрівся із прем'єр-міністром Борисом Джонсоном. На спільній прес-конференції вони запевнили, що співпраця Великої Британії, Польщі та України посилиться. Я хочу, щоб ви знали, пане Дуда, народ Великої Британії підтримує вас і солідарний з вами у бажанні допомогти народові України, який протистоїть повномасштабній війні Росії та який захищає усіх нас. Ми з вами, ми з Україною. І ми разом пліч-опліч будемо допомагати нашим українським друзям. Дипломатично, політично, за допомогою економічних санкцій проти режиму Путіна. А також будемо постачати зброю, аби українці могли захистити себе. А от Євросоюз затвердив 5-й пакет санкцій проти Росії. Він включає заходи, щоб посилити тиск на російський уряд та економіку. Відповідне рішення опублікували на сайті Євросоюзу. Документ набрав чинності. Дякуємо, що відстежуєте наш шлях до перемоги разом із редакцією новин «Обозріватель». Підписуйтесь на наш YouTube канал, аби першими бачити оновлення. Побачимось!